14-та катехеза – ангели і демони. Ангели – це безтілесні, духовні істоти, створені Богом. Вони мають свою особистість, розум, волю, живуть у вічності поза часом і простором. Завдяки своїй духовній природі вони є досконалішими від людей, які живуть на межі двох світів – духовного і матеріального. Про існування ангелів ми дізнаємось вже зі Старого Завіту. Хоча у Біблії немає безпосереднього опису створення ангелів та гріховного падіння деяких з них, проте ці події приймаються як очевидні у тих біблійних текстах, де згадуються ангели. Отже, про ангелів ми дізнаємось з єврейської усної традиції, яка підтверджена біблійними текстами. Новий Завіт повністю підтверджує вчення про ангелів. Як говорить традиція, Господь на початку створив всіх ангелів добрими. Проте, як і людину, так і усіх ангелів Бог поставив перед іспитом вірності. Ті ангели, які витримали цей іспит, стали ангелами світла. Вони невтомно прославляють Бога і служать Його спасенним задумам відносно інших створінь. Ангели співдіють в усьому для нашого добра. У Новому Завіті ангели оточують Христа, свого Господа, служать Йому, передусім у виконанні Його місії спасіння усіх людей. Церква вшановує ангелів, котрі допомагають їй у земному подорожуванні і опікуються усіма людьми. Кожна людина має свого ангела-хранителя, який опікується нею, боронить від зла і допомагає дійти до вічного життя. Святе Письмо свідчить також про існування демонів. Ангелів, які збунтувались проти Творця. Про цей бунт ми дізнаємось з єврейської традиції, підтвердженої Старим і Новим Завітом. Демони були засуджені на перебування у вічній темряві. За словами книги Откровення, не знайшлось їм більше місця у небі. Книга Откровення, 12 розділ, 8 вірш. З того часу демони ненавидять все, що Боже, Його самого, Ісуса Христа та Його творіння, передусім людину. Головним ватажком бунту був ангел, наближений до Бога, Люцифер, що у перекладі з латині значить «той, що несе світло». Інша його назва – Сатана, що у перекладі означає «ворог». Сатана та його демони мають деякі можливості шкодити людині. Це відбувається тоді, коли вона піддається його спокусам, входить у гріх, відкриває душу його впливові через магію, екстрасенсорику, поклоніння ідолам тощо. Проте Ісус переміг сатану і дає участь у цій перемозі своїм учням, які через хрещення, сповідь, Євхаристію, молитву, добрі вчинки, виконані у вірі, приймають Його до свого серця. Остаточно сатана, його демони та ті люди, які приєднаються до їхнього бунту, будуть скинуті у пекло під час другого пришестя Ісуса Христа. Тоді вони вже не зможуть нікому шкодити. Час зла короткий.